Ветеран російсько-української війни Микола Казюк розповідає відвідувачам бібліотеки про свою військову службу. Каже, поїхав на Схід у серпні 2014-го. Микола Казюк, каже, долучився до проєкту, щоб поспілкуватися з молоддю та поділитися військовим досвідом. Емоційний стан мій ще нестабільний, напевно, тому що, як я казав, мені досить складно перебувати в публічному просторі, дуже багато цікавих запитань було, але мені дуже приємно, що є люди, яким це не байдуже, і ви зараз, не ви, організатори, роблять таку хорошу ініціативу для ровесників незалежності, показати, що не тільки там старші люди, які вже прожили все життя, можуть щось в цьому житті зробити і змінити, а і є багато молодих людей, які цікаві, які креативні. На зустріч з ветераном російсько-української війни прийшов Богдан Сторожук. Хлопець каже, служить у 44-й окремій артилерійській бригаді. Дуже багато корисного я для себе почув. Мені найбільш цікавіше було дізнатися про те, як ветерани все ж таки живуть там в зоні ООС, так як в мене там ще брат знаходиться, в даний момент захищає Україну. І мені також було це дізнатися іменно з вуст Миколи. Директорка обласної бібліотеки для молоді Леся Гук каже, до проєкту долучилися учасники бойових дій, письменники, спортсмени та волонтери. Маємо на меті поговорити із гостями бібліотеки, учасниками проєкту про історії їх успіху, їх досягнення, думки з приводу того, як незалежній країні є можливість особистісного розвитку, як це бути ровесником незалежності, що спонукає їх працювати, досягати бажаного результату. Наразі в нас є домовлено вже із 6 ровесниками незалежності зустрічі, але я думаю, що їх буде більше. Просто ще вирішується питання дати проведення. Леся Продоус, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.